Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Журналістика – професія індивідуалістів. Но, тим не менш, ці люди також об'єднуються в спілки для того, щоб мати такий певний майданчик для обговорення тих чи інших тем, для висловлення своїх думок, для того, щоб якось разом, спільно виносити якісь рішення з тих чи інших питань. І так само впливати на ті суспільні політичні процеси, які відбуваються в державі, і ще багато-багато різних функцій. Скажу вам про те, що Хмельницька міська організація Національної спілки журналістів України вчора відсвяткувала своє 15-річчя. І сьогодні у мене в гостях голова цієї організації, заслужений журналіст України, власний кореспондент «Дзеркала тижня» Світлана Кабачинська. Добрий вечір, Світлана Іллівна. Добрий вечір. Дуже рада бачити вас тут під абажуром. І я вас. Світлана Іллівна, можна спочатку таке несерйозне запитання? Та яке завгодно. О, я теж так подумала. Тим більше вечір. Дивіться, 7 листопада, 7 ноября. Ми з вами діти радянського часу і прекрасно пам'ятаємо день 7 ноября, красний день календаря, та? Флажки свої візьмемо і на вулицю підемо. Як так сталося? Це всупереч тому святу, яке тоді було? Ви народилися, міська спілка журналістів саме в цей день. Чи, можливо, це така випадковість? Наталю, навіть не пам'ятаю, чи ще був вихідний, тому що ви ж знаєте, що у нас довгий час. Уже і в Україні цей день був вихідним. До речі, я теж не подивилася. Я не пригадую, це трапилось 2001 року. І якщо це був вихідний, то це тоді зумовлювалося тим, що це вихідний, нам легше було зібратися. А якщо це був вже робочий день, ну, не знаю, просто абсолютно випадково, ніхто не вибирав, мабуть, все-таки цей день. От просто зручно було, певно, зібратися, тому що, що таке міська організація спілки журналістів? Так, що? Це люди, які працюють в різних галузях, в різних засобах масової інформації, або вже не працюють, тобто вже ветерани журналістики. Через те зібрати їх, повірте, дуже важко, тому що в нас зазвичай первинні організації створюються за місцем роботи. От працюють у вас на телебаченні, у вас же теж, мабуть, є своя, точно є своя первинна організація. От ви працюєте разом, хто хоче, вступає в спілку, це ж не обов'язково для всіх. От хто хоче, хто працює як журналіст, вступає до спілки. От і ви можете зібратися в будь-який час. Ну, якщо збираєтесь. Якщо у 2001 році ви зібралися в нас треба було зібратися, це треба було з усіма переговорити, домовитися. Люди повинні були дійсно мати вільний час. В газетах не повинно було бути випускового дня, тобто в цей день не повинні були випускатися газети. На телебаченні, на радіо, бо в нас є з усіх сфер журналістики люди, от не повинно було бути в них передач у цю хвилину ефірів. Тобто вони всі знайшли вільний час і зібрались. Я вам так скажу, що на моє несерйозне запитання. Я дуже серйозно відповідаю. Ви відповіли достатньо серйозно, і мені, до речі, це подобається. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете з нами спілкуватися з приводу теми і сучасної журналістики, і організації, власне, міської. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання, ми будемо дуже раді вас почути. Світлана Іллівна, для тих людей, які не обізнані в тому, все ж таки, які функції спілки, да? що це за люди, от скільки кількість, ну чисто такі якісь, знаєте, запитання, щоб окреслити взагалі, що це за осередок, та? І на що він має вплив, і взагалі чим він займається. Ну, я вже почала відповідати на це питання, коли сказала, що далеко не всі люди, які працюють у журналістиці, вступають і є членами спілки журналістів. Тому що, в принципі, спілка журналістів – це творча організація, це, власне кажучи, професійна організація, але об'єднує людей на добровільних засадах. І, звичайно, тих людей, які працюють у засобах масової інформації. Причому не тільки штатно працюють, а є досить багато людей, які просто дуже тісно співпрацюють із засобами масової інформації. Ви ж знаєте, ви працюєте на телебаченні, що у вас є свої автори, так би мовити, такі позаштатні активні кореспонденти. От. Оскільки спілка журналістів виникла ще в радянський час, ще в 1957 року, то до неї часто ставляться або називають її рудиментом радянського часу. Ну, нас такий багато, уламок соціалізму, ну, так от, нас багато таких організацій, які такий начебто, недорозвинутий орган. От, начебто, значить, вони вже не відповідають нинішнім демократичним нормам, а вони десь всі в тому часі. Ну, є деякі моменти, от навіть досі є в організації, в діяльності спілки, деякі моменти, які справді десь нагадують о той вже нами засуджений совок. Але за будь-яких обставин у будь-якій демократичній державі будь-яке професійне середовище потребує от своїх, як ви правильно сказали, майданчиків для обговорення, я б сказала насамперед для об'єднання.
тому що є дуже багато речей, які, ну, от які ти не можеш висловити просто як журналіст, скажімо. Тому що є захист професійних журналістів. Нас, ну, ми належимо до профспілки культури, в нас зараз вже є вільна профспілка вільних журналістів, але навіть професійні потреби журналістів, практично крім спілки, сьогодні ніхто не захищає. От журналістські якісь такі особливі речі, особливі потреби, особливий статус і так далі. Перше. Друге, дуже часто в процесі професійної діяльності потрібно обмінюватися досвідом, спілкуватися з такими ж, як сам. Я, наприклад, надзвичайно відчула потребу в такому спілкуванні, коли стала 1992 року редактором міської газети «Проскурів». Тоді міські газети були, тільки починали своє існування практично в усіх обласних центрах нашої країни. Це було явище нове, і надзвичайно потрібно було, ви знаєте, просто задихалися. От я особисто відчувала нестачу такої інформації з інших міст. Її ніде не було. Тоді ще причеклені, Тільки спілка давала можливість говорити на якихось семінарах, обмінюватися досвідом, говорити про той позитивний якийсь досвід, кричати про свої проблеми і якимось чином пробувати їх вирішувати. Скільки взагалі налічує міська спілка журналістів у цій вашій спільноті? Скільки? 30? Міська організація в нас починала з 20, от перший наш протокол 7 листопада 2001 року об'єднав 20 журналістів, дуже швидко виросла удвічі, потім в неї були часи, коли вона була практично там десь понад 70 чоловік осіб, потім вона там об'єднувалась, роз'єднувалась, хтось десь там створював якісь ще свої інші спілки, і зараз вона об'єднує 40 чоловік. Ви знаєте, мені, наприклад, дуже приємно те, що от зараз от ви тримаєте в руках, це довідник, власне, до якого увійшли відомості про усіх, та, майже членів вашої спілки. Розкажіть трошки про це видання також. Це видання було ще 2003 року, от коли ми створювали свою організацію, ми всі практично вголос говорили про те, що як це так, журналісти, ну це як завжди, знаєте, чоботар без чобіт, а журналісти не мають навіть свого будь-якого інформаційного довідника про те, про тих людей, які працюють у журналістиці. Його й зараз немає, ви знаєте, це єдине видання в нашій обласній організації суто про журналістів, яке було зроблене 2003 року. Але це про міську організацію, про обласну у нас немає нічого. А обласної немає? Про інформаційне середовище області це дуже потрібна все-таки річ, тому що в нас навіть протягом цих 25 років це інформаційне середовище страшенно змінювалося, надзвичайно змінювалося, воно було то ще пострадянським, то було, так, будь ласка, то було дуже активним і дуже багатим, дуже таким барвистим, яскравим. Зараз, наприклад, воно переживає, ну, не те, що далеко не краще, а, мабуть, найгірший час за 25 років, тому що сьогодні у нас знову майже, як після Радянського Союзу, залишилися буквально кілька газет. Ну, єдине, що зараз є телебачення уже практично, не лише в обласному центрі, от якого не було в СРСР, от не лише в обласному центрі, а й в багатьох районних центрах сьогодні є телебачення, своє телебачення. Але газети, на жаль, дуже часто виникають, зникають, пропадають, і люди, які працювали там, уже не знаходять собі місця, але, ви знаєте, ну, вони мали б хоча б залишатися дійсно на сторінках цих інформаційних видань про журналістику. Ці періоди, які пережила хмельницька, подільська журналістика, вони повинні б залишатися хоча б для істориків, вже на майбутнє, хоча б сам для самих себе, от хто працював, як працював. Через те ми зараз дійсно працюємо, це теж непроста робота, над виданням наступним про свою організацію. Вже, власне, пора. Так. І про тих людей, які в ній працюють сьогодні, і про тих людей, яких уже, на жаль, з нами немає, тому що в нас, я сказала, є багато ветеранів журналістики. А людське життя має початок і має кінець. Але воно продовжується тут. Але ті люди, які навіть вже не з нами, вони обов'язково теж знайдуть місце на сторінках нашого майбутнього довідника. Світлана Ілівна, дивіться, в принципі, ви самі сказали про те, що подібні спілки, десь певний такий рудимент, дійсно, ніхто не ідеалізує, власне, подібні такі зібрання. Але, тим не менше, я пам'ятаю, у 2010 році, коли хмельницькі журналісти заявили про утиски свободи слова зі сторони голови ОДА на той час, Василя Ядухи, які наслідки це мало? Насамперед, я хочу сказати, Наталю, що я не сказала, що це рудимент, я просто сказала, що багато хто вважає це рудиментом. Тому що я вважаю особисто, що завжди повинні бути якісь такі об'єднувальні речі,
От, де може дійсно кожен сказати своє. Це перше. Друге, але я гадаю, так, що такі, власне, от люди, як ви, вони, вони і мають робити те, щоб це не було тим рудиментом. Звичайно. Так? Вони мають все ж таки розвивати. Звичайно. А ви є крушійна сила своєї організації. Погляд, ви знаєте, от журналістика – це взагалі професія небайдужих людей, тому що якщо ти байдужий, тобі робити тут нічого. От якщо тобі байдуже до цього, що відбувається довкола. І через те, от, дійсно, в такі от, дуже важкі для нашої держави часи, от міська організація ставала ініціатором звернень, заяв, які до громадськості, до громади. Ну, от 2010-й, що це було? Я хотіла б сказати, що не про 2010-й, тому що 2010-й – це вже був, власне кажучи, наслідок отих перших заяв. Тому що перша заява наша була, коли вибори були в місті міського голови, коли ми відчули, побачили, промоніторили ситуацію, що багато хто з наших колег починає працювати, ну, скажімо відверто, неетично. Так, от, не вказуючи, що це реклама, працювати на певного кандидата. Ми тоді виступили з заявою управління міської організації, що ми моніторимо цю ситуацію і ми назвемо тих наших колег, ті видання, ті телерадіокомпанії і так далі, які ведуть себе неетично, нечесно перед своїми споживачами продукції. Ви знаєте, це дуже тоді вплинуло. Ну, от, можливо, люди все-таки, наші колеги, були більш сприйнятливими тоді до цього слова. Просто отак от в момент. От всі почали працювати чесно. І це тоді були чесні абсолютно вибори міського голови. Це були позачергові вибори. Потім 2004 рік, ви знаєте, пам'ятаєте, ще задовго до початку Помаранчевої революції, 18 жовтня також ми зініціювали, наша організація зініціювала, до нас приєдналися 30 журналістів, ну, тобто з нами було разом 30 журналістів, 30 підписів, під зверненням до колег, до журналістів, які також вели себе далеко, нечесно. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте ту ситуацію, всі просто боялися, страшенно боялися, засоби масової інформації були під кутком тодішньої влади Кучма Януковича. От, ми звернулися до них, ми звернулися до державних службовців, кому вони повинні служити, і ми звернулися до правоохоронців, кого вони насправді повинні захищати, кому вони присягали – народу України. І потім це наше звернення, яке було підписане 30 журналістами. І ви перша, міста. Я була перша. Ну, це не настільки принципово. От, це звернення було практично зроблене, з нього три звернення, які потім з'явилися в медіапросторі України, уже від імені партії «Наша Україна», які окремо зверталися в одному зверненні до журналістів, в іншому – до державних службовців, в третьому – до правоохоронців. Але це, ну, просто ми бачили, що це практично списано з нашої цієї заяви. Але нехай хоч так. Нехай хоч так, Світлана. Але просто я ще раз кажу, в той час, 18 жовтня, виступити проти того, що діялося тоді в медіапросторі, звичайно, це було вчинком. А 2010 року це вже було продовження, тому що я повинна чесно, відверто сказати, що це була не моя ініціатива, це була ініціатива наших молодих колег, декого з тих, хто боявся поставити свій підпис 2004 року, його, мабуть, 6 років десь там ото це все, ну, сумління мучило. І от дехто з тих, бо вони просто дійсно теж були одними з перших підписантів, які прийшли, от знову ж таки звернулися, ну, вони були тоді членами нашої організації, от, і сказали про, ну, недопустимість такої поведінки головної посадової особи в області на той час, яка просто вважала людину, цей керівник Василь Ядуха, він просто вважав, що це він господар області, не людина, яка поставлена керувати, а господар області. Він сприймав свою посаду саме так. А якщо господар області, то господар над цими писаками так само. Що вони там пишуть? Не те, що йому б хотілося читати. От, але повинна сказати, він хоч читав. Він активно читав. Він з самого ранку, з 6-ї години ранку приходив на роботу, вже читав нові видання. От, значить, його це все-таки хвилювало. Він за це, ну, переживав. Мені здається, що людина при владі вона буде читати. От, ні, одно, далеко не завжди. У нас є настільки байдужі іноді при владі люди, що я дивуюся взагалі, чому вони там опинилися. Ну, ми зараз читаємо їхні декларації, розуміємо, чому, звичайно. Ми і раніше це розуміли. Але вони були досить байдужими. Тобто, і коли людина дозволила собі виступати проти того, що засоби масової інформації можуть мати свою точку зору відмінної від його, от природно ж це страшенно обурило. Це тоді було підписано буквально, зібрано за день підписи майже 40 журналістів, при тому потім нам уже дзвонили, писали в соціальних мережах, приєднувалися до нашого цього протесту. От, і, ну, я повинна сказати, що теж, знову ж таки, в той час, ми згадаємо, який це рік, це 2010 рік, це так, коли всі таксисти наші говорили, що він прийшов, значить, ця влада надовго. Так. От, коли всі вважали, то теж починали боятися, і починали боятися сказати вголос те, що вони думають. Це дуже небезпечний час для
не лише для свободи слова, це небезпечний час для демократії, ну, для людської гідності. Світлана Ілівна, а зараз не такий час? Ні. Зараз, на жаль, зараз, на щастя, не такий час, але зараз, на жаль, дуже часто та байдужість, про яку я кажу. Коли ми звертаємося, говоримо, пишемо, показуємо, як телебачення, скажімо, а все це йде як у вату. Таке враження, що люди втратили якусь віру і довіру, найголовніше. Я маю на увазі владу, що все це йде як у вату, то що влада на це не реагує, не відгукується. Вона начебто, може, і справді цього не чує, не бачить і не читає. А так простіше, напевно. Ну, так небезпечніше для влади, тому що в кожної влади, по-перше, вона повинна для себе усвідомлювати, що вона все-таки не повинна приходити туди назбирувати кошти, як переважно, на жаль, поки що робила вся наша влада. От ви вже і торкнулися, так, знову ж таки, цієї теми, і я хотіла поставити вам запитання, тому що ви є людиною авторитетної професії, ви єдина в області, хто дійсно має таке визнання, як зірка української журналістики, і до вашої думки однозначно дослухаються. Е-декларації, електронні декларації, ваше сприйняття того, що ви побачили і почули, і хто у тому винен, і що робити? Ви знаєте, я вже дуже багато говорила з цього приводу, але я чесно скажу так, якщо після цих електронних декларацій, коли увесь світ побачив наш сором, тому що це сором мати таку владу, яка заробляє велетенські статки, гігантські статки, які набагато перебільшують багатства, скажімо так, їхніх колег за кордоном, усіх практично демократичних країнах. Коли це побачить увесь світ, якщо не буде жодної реакції, то, ви знаєте, це буде просто наша біда. Тоді ми можемо сказати, що держава не відбулася, тому що показала свою неспроможність. Тому що ці люди, яких інші люди, які громада вибирає керувати собою, показують практично свою моральну неспроможність. А ця моральна неспроможність тягне за собою професійну неспроможність. Тому що я не вірю, що люди, які думають, розумієте, насамперед про свою кишеню, що вони можуть будувати справжню хорошу процвітаючу державу, що вони можуть працювати на Україну, бодай до обіду, якщо вже не після. Розумієте? Я в це не вірю. Тому що ми знаємо, якщо ми хочемо щось зробити, ми цьому віддаємо від всього себе. Ми в своїй професії теж знаємо. Якщо ти працюєш, незалежно від того, скільки тобі грошей платять. Якщо ти працюєш, якщо ти любиш свою професію, і ти будеш робити так, як треба робити. Знаю про те, що ви спілкуєтеся з читачами, з людьми не тільки на шпальтах газет. Ви спілкуєтеся з ними і в транспорті, і на базарі. Та, і у вас, напевно, що були такі ситуації, коли, скажімо, там бабусі між собою обговорювали, власне, от те, що зараз відбулося по цих електронних деклараціях, і що ви в таких ситуаціях змовчите, потім статтю напишете, чи ви спілкуєтеся? Буває, що і змовчу, і потім напишу. Це таке трапляється, звичайно, не завжди ти будеш вступати в розмову, а якщо вступаєш в розмову, я знаю, повинна сказати, що часто виникають у нас конфліктні ситуації. Чому? Тому що якщо люди просто це обговорюють, цим обурюються, то я їх запитую, а чому ви за цих людей голосували? Ви знаєте, що я не почула ще жодної відповіді, що так, я не правий, я потім буду думати. Тому що зразу люди кажуть, я за них не голосував. Я за них не голосувала. Вони самі себе обирають. Вони вже там давно обрані. Ви розумієте, це теж дуже погано, тому що, в принципі, людина повинна аналізувати все те, що вона робить. Вона повинна відповідати за те, що вона робить. Інакше в нас слово демократія – це просто порожній звук, красива оболонка. Ми маємо сказати людям, що, власне, дійсно відповідальність на них, хоча можуть бути аргументи, що там давно вже все вирішено, це не так. Інакше б вони до нас не приходили, інакше б вони нас не агітували, інакше б вони не покладалися на наші голоси. Відповідальність на них, відповідальність на нас. От ми сьогодні говоримо про спілку, про організацію. Ця спілка теж складається з досить різних людей, з різними поглядами. І ніхто нікого не силує. Ніхто нікого не силує. Але я повинна сказати, що колись, до речі, це якраз тоді 2010 року, коли ми прийняли цю заяву і опублікували її там в тих ЗМІ, які її опублікували, в наших місцевих. Я зайшла в поліклініку, і мені медсестра, яка, в принципі, мене просто знає, прізвище моє видно знає, і знає в обличчя, і вона мені каже, що ми прочитали, вчора читали ввечері, з чоловіком прочитали вашу заяву, і я йому кажу, подивися, вони можуть написати, журналісти поставили свої прізвища, вони можуть це написати, а ми чого боїмося? А ми чого боїмося? Я кажу, в принципі, я і до цього писала, вона каже, то це ви писали.
це ви одна, а тут вас багато. От ви розумієте, оце, от коли ми говоримо про силу спілки, про вплив спілки, про потребу у такому об'єднанні, то цей момент багато. От вас там багато. Світлана Юрійовна. Це сприймається як точка зору людей, не однієї людини, а людей багатьох, які мають ці погляди, мають ці принципи і не бояться їх висловлювати. І це дуже на людей позитивно впливає. Таке запитання. Свого часу, 2012-го, ви також балотувалися до Верховної Ради, та? Як самовисуванець, тоді ви не пройшли, але уявімо собі ситуацію, що ви туди пройшли. І якою б сьогодні була ваша електронна декларація, як ви гадаєте? Нормальною, звичайною. Звичайно, була б електронна декларація. Чому? Тому що в мене і тоді, я коли дивилася там на неї, то казала, що от в мене є хати в селі. Це хати в такому місці в селі, де куди машиною неможливо доїхати, бо туди немає дороги. Це хата моєї бабусі, там от сусідська. От вони розвалюхи, це хати розвалюхи. От, але зате вони є. Якби комусь захотілося, сказали б, о, подивіться, скільки там в неї будинків. От вони так і залишились би в декларації. От і нормально. Мені вже немало літ, Наталю. Я вже щось заробила у своєму житті. Ой, перестаньте, Світлана. Ні, ну це правда, що ж, куди ж дінешся від паспорта, от, і від інших ознак, та, от поважного віку. От, все правильно, от, людина вже теж щось заробила. Тобто я не можу сказати, я ніколи взагалі в житті себе не вважала бідною, навіть коли отримувала смішні гроші. От, навіть, і вони лежали інколи в час, коли я працювала редактором, в шухляді. Вони ж лежали в шухляді, і спочатку зарплати однієї до другої, вони втрачали у своїй вартості ну, десь разів в 3-5, ви пам'ятаєте. Пам'ятаєте цю шалену інфляцію і ці мільйони, так, от, які отримували. Тобто, але це не була б декларація, якій би була хоч копійка вкрадених грошей, от, вкрадених, зароблених нечесно. От, і я повинна сказати, що сьогодні не всі народні депутати показали якісь там крадені кошти. І, власне кажучи, навіть великі кошти не завжди крадені, далеко не завжди. Потрібно сказати, що нас країна так жила 25 років. Бути багатим не соромно, бути крадіями. Правильно, абсолютно правильно. Тому що і ці речі, знову ж таки, ми повинні пояснювати. Коли ви сказали сьогодні, що відповідальність лежить на кожному громадянину, безперечно, на журналістах вона подвійна. Тому що в наш обов'язок завжди людям пояснювати, розказувати і показувати от усе, що відбувається довкола нас, чесно. Так що декларація була б звичайна, нормальна. Звичайна декларація нормального українського громадянина. От я б сказала так. Значить, от, я точно, потрібно було, щоб ви були там. Я чому точно так запитала, не переживаю що... з цього приводу. Я вам чесно кажу, я прожила життя, і я точно знаю, що я в цьому житті, як я його прожила, як я його роблю, і точно знаю, що мені ні чужі гроші, ні чужі речі не йдуть. Це не моє, це вже. Світлана Юліївна, ми вже наближаємося до завершення. Скажімо, звичайно, у вас є те, чим ви пишаєтеся. Я маю на увазі не власної професії, бо не все ж так погано в Україні. Якщо можна, коротко, от чим пишаєтеся? От перше, що на думку спадає. Наталочко, от нас все-таки сьогодні розмова йде про журналістську організацію. Так. І вона так мимоволі, звичайно, я розумію, оскільки переросла. Я тут перед вами переросла в розмову про мене. Правда, не хотіла б я, щоб це все було, торкалося безпосередньо мене. Про от, вас, але все ж таки про журналістику. Я в своїй організації, якраз хочу сказати, в своїй організації. Я пишаюся тим, в мене є претензії, безперечно, деякі, от, і в мене є невдоволення величезне от тим, що ми не стільки всього робимо. Ну, це громадська організація, ми не можемо на кожного з нас роботи, ми не можемо ну, тільки громадською роботою займатися, тільки нею. От, але я повинна сказати, що я протягом всього цього часу пишалася багатьма нашими людьми. Далеко не всі однаково активні. Але є або були люди, тому що їх вже деяких немає з нами. От, наприклад, Валентина Мельник, якої рік вже з нами немає. Це настільки людина була, яка просто жила не лише своїм життям, а жила для людей. В нашій організації вона таким була двигуном і таким зразком шляхетності. І не тільки вона, а багато хто з нинішніх наших членів теж дуже активний. І мені здається, що ця небайдужість, я вже про неї говорила, оця така суспільна активність, це найголовніше, що є в нашій організації. Я от своїми такими людьми, своїми колегами, вірніше, такими людьми нашими дуже пишаюся. Ну, ще раз з днем народження. Спасибі. Та? І, звичайно, дуже хочеться, щоб всі, ну всі, не тільки журналісти, жили по правді та чинили по справедливості і любили свій народ. Оце хочу побажати усім, власне. Правильно, так. Жити по совісті, так. Писати так само. І я хочу подякувати нашим глядачам. Це була програма «Під абажуром». Ми з вами побачимося обов'язково завтра. А зараз поки що до наступної зустрічі.
Світлана Іллівна, як там ваші внуки? Я розумію, що ви хотіли, щоб я там ще говорила. Я вам зараз скажу.